вы пользуетесь рекламом. Ну, он ответил, вы меня извините, вернее, не ответил, а просто... Да. Як може Росія, братський народ, який себе, все время пропонував нам, що він, ми славяне, нам нужно жить дружно, як можна, як наче це в своїй хаті завести армію без всяких опознавальних знаків і керувати, як хочете, як наче це в себе вдома. Я не можу це зрозуміти. Це жах. Як я вчора казав, це страшне. Там перебувати знову ж таки небезпечно. Це дорога до війни. Навіщо нам? Була поширена. Крим це національне достояння ісконне. І це просто абсурд, те, що нам пред'являє Росія. Їх просто нужно привлечь всех к уголовной ответственности. Тут виступаю кожен за те, що війна не залишилася там і з Криму пішли геть. За те, щоб не відбулася взагалі війна. Тому що, якщо вони побачать, що у нас сила є, війни не буде. Ми довго збираємося силами, але відсіч дамо. І підемо, хоч мені 65 років, але я згоден і брати автомат і Україну захищати. Я думаю, що багато таких людей.